A no trochę hardnie. A na czemu tam ma się zajmować? Ja życzę na wodzie. Kto? Ile to ma się zajmować? Na mnogo po starszym etapie, mnie jeszcze wyżej o pierwszym mieście, posyłacie zaradni prywit. Сьогодні на даний момент у нього такий, може, що найкращий результат приходження праці. Зараз на сітку, мабуть, зеркало прокопив. Треба йому зеркала. Зараз він приїде на фініс, я йому ці зеркала пообриваю, щоб не збивав сітку. Учасник у класі професіоналів, у класі середній тренер.